сервер. Сервер у нас внутренний есть и сервер на... Еще нету сервера снаружи. Сейчас занимаемся с милицией, так вот туда подключаем. Давай. Давай. О, ты как раз без рукам выходил. Девочка, смотри. Ой, солнышко. Верочка, посмотри. Мультик бачили про Боротіно? Бачили такий великий ключик, золотий? Це такий золотий ключик від вашого дитячого садка. Але цей ключик... Ти дивився мультик? Ще раз, розкажи, будь ласка. Ти дивився мультик? І що там було? Там золотий ключик був, і був Боротіно. Цікавий мультик був. Пошли смутитися. Так, ми зараз передаємо золотий ключик. Директору. Будь ласка, що було в червні місяці, Віталій Володимирович? Фотографії. Я пам'ятаю, як було і як стало. И вода уже идет 34 градуса. Сразу в ней. 4 градуса. Ну да, худеть же не сможет там изменить. Чтоб не ошибались. Здесь следующая была сначала встреча. Я зараз спілкувався з керівником, директором дитячого садка. Можу сказати, що всі можуть заздрити, і це може бути еталоном дитячого садка, тому що побудували серцем, з душою, вклали багато сил. І дуже радий, що цей дитячий садок буде зараз діти приходити і відвідувати один із найкращих дитячих садків в нашому місті. 7 дитячих садків було побудовано в цьому році. Через 4 роки не повинно бути черг дитячих садків. Це наше завдання, і ми справимося з цим завданням. Цей дитячий садок коштував бюджету міста Києва 50 мільйонів гривень. Дитячий садок обладнаний по останньому слову техніки, домофони, інтерактивні дошки. Ми бачимо, все обладнання є. Більш того, безпека є одним з ключових факторів. Обладнане відділення спостереження, яке вивідано і на Київську адміністрацію, серверна тут знаходиться і також до поліції. В цьому дитячому садку проводилась надстройка, ще один поверх побудували, зробили ліфти, добудували приміщення, які були потрібні, тобто була така капітальна реконструкція. Ще раз хочу нагадати, що цей дитячий садок не використовувався більше 20 років, був побудований 60 років минулого століття. Цей дитячий садок розрахований зараз на 170 дітей, але є можливість збільшувати кількість дітей до 200. 64 робочих місця обслуговуючого персоналу буде працювати тут, тобто такий дуже важливий інфраструктурний об'єкт. Що в планах на майбутній рік? На майбутній рік ми зробили плани відкрити як мінімум 10 дитячих садків, тому що щоб темпи не збавляти, для того, щоб черга через 4 роки обнулилась, можна так сказати. Дуже дякую.